Негайно переглянути тарифи та модернізувати систему водопостачання. Про це заявив голова Мукачівської міської організації політичної партії Радикальна партія Олега Ляшка Володимир Шубець у зверненні до міського голови Мукачева. Він вимагає скасувати тарифи, непосильні для місцевих жителів, негайно здійснити реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення та здійснити модернізацію підприємств, які виконують ці функції. Далі пряма мова. Мукачево – місто номер один. Принаймні цим хвалиться його влада. 1 травня Мукачево може похвалитися одним із найвищих тарифів на водопостачання та водовідведення не тільки на Закарпатті, а й в Україні. Вартість одного кубометру виросла в два рази. Відтепер за послуги водопостачання та водовідведення доводиться платити 18 гривень 75 копійок, а з використанням внутрішньобудинкових систем 19 гривень 66 копійок. Тим часом ММКП водоканал пожирає десятки мільйонів гривень щороку, а результати цих вливань непомітні. Більше того, жителі міста за воду тепер будуть сплачувати у два рази більше. Підприємство збиткове та постійно дотується з міського бюджету у 2016 році. Сума склала більше 23 мільйонів гривень у 2017 ці році 50 мільйонів 306 тисяч гривень на 2018 рік 71 мільйон з міського бюджету, тобто коштів платників податків Мукачева на програму фінансування ММКП Мукачівський водоканал до 2020 року заплановано виділити 200 мільйонів гривень. А тим часом втрати води водоканалу, як у дірявому відрі, складають понад 70%. Очевидно, команда міського голови, родина якого при владі перебуває вже 15 років, компенсувати витрати на водоканал, планує коштом Мукачівців, і ці гроші з кишень жителів міста хочуть витягати два рази. Перший раз, коли з бюджету витрачають сотні мільйонів на дотації, які зникають у боргах підприємства, як вода із старих іржавих труб водоканалу у суху землю. А другий раз, коли мукачівців змушують платити за воду у два рази більше за найвищими в країні тарифами, кожен нормальний господар у своєму обісті насамперед намагається навести порядок там, де є найбільші проблеми. А молода команда бізнесменів від влади не розуміє. Що створюючи завідомо збиткові комунальні підприємства, тільки шкодить громаді, втім, кого цікавлять інтереси загальні, коли свої очевидно вищі у господарстві нашого міста реалізовують гігантські проекти. На які витрачають без перебільшення десятки мільйонів, але чомусь забувають, що працювати потрібно над більш приземленими речима, як от модернізація та заміна мереж вдогону, так цього не буде видно, туристам це не покажеш. Але перевагами грамотного господарювання повинні користуватися насамперед жителі міста, які довірили владу чиновникам. Але чи потрібно ці потреби вирішувати за рахунок мукачівців? У час, коли коштів у міському бюджеті, в тому числі і завдяки фінансовій децентралізації достатньо, стільки їх не було за всі роки незалежності. Тому вимагаю від міського голови та його команди скасувати тарифи непосильні для мукачівців, негайно здійснити реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення та здійснити модернізацію підприємств, які відповідають за водопостачання та водовідведення у місті номер 1 Ну, поки молода команда хвалиться примарними успіхами, забирає і виливає мільйони коштів платників податків на власний розсуд, мукачівцям, які хочуть пити чисту воду, доводиться їздити за місто і шукати чисті криниці.